Вітаю з вами. Програма «Тема дня». В Ужгороді з 8 по 16 серпня проходила третя міжнародна літня школа з програмування. На її відкритті побували мої колеги-журналісти. Давайте переглянемо сюжет. Станіслав Томош рік тому брав участь у літній школі з програмування як учень загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату. Зараз представляє Київський національний університет. Минулого року брав участь в міжнародній учнівській олімпіаді і якби продовжую займатися олімпіадним рухом вже на студентському рівні. На студентському рівні це командні змагання. От тепер у нас організовується школа в Ужгороді. І я буду як приймати участь, так і бути лектором в один із днів цієї школи. І взагалі тут багато таких учасників, які одночасно і приймають участь, але в один із днів вони будуть якби ділитися своїм досвідом із іншими. Майбутній ужгородський 11-класник Владислав Бучок почав займатися програмуванням після того, як потрапив на всеукраїнську олімпіаду. Прийшов сюди повчитися у старших колег. За новими знаннями виправити себе на контестах, позмагатися з іншими учасниками, які, можливо, ви сильніші в мене, і навчитися чогось нового. Найбільше зацікавлення у нього викликає спортивне програмування. Я думаю, що спортивне програмування розвиває мозок і допомагає думати. Учасникам даються задачі, і у вас є певний час, за який ви можете їх зробити. Система перевірки є тести, які відправляють своє рішення, і по цим тестам проводиться перевірка. І учасники, які набрали найбільше балів, тобто найбільше тестів прийшло, вони і стають переможцями. Тут зібралися провідні університети. Якщо в перших школах у нас були навіть технікуми, то зараз їх немає, залишилися лише, тому що дійсно у нас складний матеріал. Це Київський університет, Київський політех, Одеський політех, Львівський національний університет, 4 провідні вузи Харкова, загалом 15 університетів з України і 3 з вузів. Літня школа з програмування триватиме в Ужгороді до 16 серпня. Про особливості проведення третьої міжнародної літньої школи з програмування та про розвиток інформаційних технологій на Закарпатті говоримо сьогодні. У нас в гостях керівник проєктів в IT-компанії Мирослав Рак. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. З якою метою проводилася літня школа з програмування та скільки учасників було? Отже, літня школа з програмування проводилася, щоб досягнути декілька цілей. Перша з них – це покращення знань, умінь і навичок студентів вищих навчальних закладів України, ближнього зарубіжжя в такій галузі, як алгоритмічне програмування. Ці знання, вони потім і навички, вони потім можуть використати для того, щоб приймати участь в різних міжнародних олімпіадах, де ви, напевно, чули і наші глядачі чули, що українські команди часто займають досить хороші призові місця. Ну і, звісно, згодом вони можуть стати дуже висококваліфікованими фахівцями в галузі розробки програмного забезпечення. Друга ціль – це така певна, не знаю, популяризація, напевно, Закарпаття, тобто це ці люди з'їхалися сюди з усієї України, вони поїздили, вони не тільки приймали участь в літній школі, вони ходили по Ужгороду, вони їздили по Закарпаттю, тобто змогли щось трошки більше про це дізнатися. Ну, що стосується учасників, то, наскільки я пам'ятаю, це було близько сотні учасників, так? Ну, і для того, щоб досягти цих цілей по покращенню знань і навичок, то організатори, вони підготували програму для цих студентів і запросили хороших лекторів. Лекторами виступали ті колишні, напевно, студенти, які вже досягли певного успіху в алгоритмічному програмуванні, займали призові місця на олімпіадах і зараз можуть допомогти іншим своїм молодшим колегам досягнути цих успіхів. Близько 100 учасників. Це більшість із них з України, зокрема, з яких ще країн приїхали? Кожного разу, коли відбувається літня школа, завжди, я наскільки пам'ятаю, приїжджає хтось з-за кордону. Минулого року були студенти з Польщі та Білорусі, а цього року приїхали, от як було в сюжеті, приїхали студенти з Грузії з 3 університетів відразу. Зокрема, як проходив навчальний день для учасників?
Навчальний день учасників складався з чотирьох основних частин. Перша частина – це була лекція зранку, вона тривала 1-2 години, де лектор розповідав якусь специфічну тему, таку тему дня, які були присвячені завдання в другій частині цього дня. Тобто, де студенти за допомогою тих знань, які були отримані на лекціях, намагались розв'язати поставлені перед ними задачі. Третя частина – це після того, як от автоматизована система оцінювала, наскільки задачі добре чи правильно розв'язані, це було таке публічне розв'язання задач, де розбиралися вони з прикладами, як це все потрібно зробити. Ну, якщо було потрібно, то йшло там до розв'язання, тобто ще додаткове заняття. Ну, і п'ята частина, ну, така вже неформальна, це вже були такі візити по Ужгороду, вони їздили на Новицький замок, луншори, тобто, ну, люди дізнавалися певну таку інформацію про Закарпаття, про Ужгород, зараз літо, хороша погода. Все тобто гарно. 5 частин, 4 навчальні, так. Одна неформальна так, і одна частина. Неформальна, так. З попередніми двома літніми школами програмування ця чим відрізнялася? Ну, напевно, вона відрізнялася тим, що трошки вже організатори, ну, як би сказати, мали більше досвіду в організації, це раз. А друге, що відрізняється складом учасників. Тобто, минулого року там були іноземці з Польщі, Білорусі, цього року більше з Грузії. Так. Чого нового могли студенти дізнатися під час цієї літньої школи, порівняно з тим, що вони отримують за стандартною університетською програмою? Ця літня школа, вона присвячена от саме в основному олімпіадному програмуванню, алгоритмічному програмуванню. Тобто тут розглядалися різноманітні задачі з таких областей, які в стандартну університетську програму не входять, і розглядали лектори, їм читали лекції про те, як використовувати досить рідкісні алгоритми, які теж не входять в стандартну програму. Тобто це певне розширення знань, розширення такого кругозору про те, як розв'язувати ці задачі олімпіадні, як стати кращим фахівцем програмування. Університетська освіта, яку зараз дають на в закарпатських вишах для програмістів, вона адаптована до сучасного IT-ринку? Ну, тут таке складне питання, напевно, і не буде простої відповіді. Університетська освіта в IT, вона апріорі не може бути завжди найсучаснішою, тому що коли студент закінчує там п'ятий курс університету, ті технології, які він вивчав, вже застаріли. Тобто, звісно, ну, потрібно щось вчити із сучасного, ну, але, на мою думку, це моя персональна думка, дуже варто звернути увагу на базу, тобто отримати базові математичні знання, отримати базові знання з програмування, отримати базові знання з методології програмування. Ну, і, звісно, певні сучасні технології так само мають вивчатися і для того, щоб студенти могли їх використовувати навіть в своїх там лабораторних роботах, щоб коли вони вийдуть з університету, вони могли влаштуватися на роботу. Програма динамічна, тобто немає, наскільки я знаю, немає такої абсолютно стабільної програми, яка йде там 30 років, типу, програма міняється, тобто кожен раз викладачі оцінюють, що є на ринку, які технології варто дати студентам і, відповідно, змінюють програму. Наскільки швидко змінюється прогрес? Наприклад, випускник минулорічний випускник, він ті знання, які він отримав в університеті, вони будуть для нього актуальні сьогодні? Та я думаю, що будуть актуальні, так, ну, але в IT це така сфера, де все змінюється надзвичайно швидко. Тобто, вчора була популярна одна мова програмування, сьогодні інша. І тому, якщо студент на протязі навчання зміг зрозуміти для себе певні основи, як це робити, то він зможе згодом вивчити будь-яку мову програмування, опанувати будь-яку технологію і зробити це швидко і влаштуватись на потрібну роботу, яку він хоче. Тобто, можна й самостійно вивчати мови програмування, і це може вийти навіть краще? Так, звісно, тобто можна на рахунок краще, я не впевнений, але на рахунок того самостійного вивчення, звісно, так. Це, до речі, от, дякую за питання. Часто мене питають, от я хочу спробувати себе в IT, куди мені йти, що робити, я от ні в чому не орієнтуюся. Ну, тут я можу дати таку пораду, що
ну, перш за все, потрібно визначитися, що би ви робили в ІТ. Тобто це не є одна сфера, в якій є один працівник-айтішник. Там є багато різних спеціальностей, і основні з них – це програміст, це тестувальник, це дизайнер, це менеджер проєктів або менеджер по персоналу. Треба визначитися, чим би ви хотіли саме там займатися. Це можна попитати знайомих, почитати відгуки, почитати статті про те, що люди пишуть про свою роботу і життя. І далі, на мою думку, варто спробувати певні онлайн-курси. Можу порадити стосовно програмування. Це є на українському ресурсі Prometheus, українською мовою є перекладений курс CS50 від Принстонського університету. Він дуже базовий для того, щоб зрозуміти основу, як навчитись програмувати. А далі варто зробити певне дослідження. Тобто, що вам подобається тут, що не подобається, які технології затребувані на ринку, чи хотіли би ви займатися програмуванням чи тестуванням. І виходячи звідти, я думаю, наступний крок був би почати роботу над якимось проєктом самостійним або спробувати знайти замовників через інтернет, або піти на якісь курси, які є по IT-компаніях, і отримати додаткові практичні навички там. Тобто, стосовно самостійного навчання, я вважаю, що певні початкові навики можна отримати самостійно, і це досить нескладно. Там, зазвичай, онлайн-курси тривають там від місяця до трьох, а далі треба йти за практичним досвідом. Його нічого не замінить. Для початку, на що потрібно звернути увагу? Для початку визначитися з тим, чи вам це подобається, та? Тобто спробувати себе в чомусь, знайти онлайн-курс, спробувати його пройти, реалізувати якийсь простенький проект для себе і зрозуміти, чи вам це подобається. Тому що, ну, це така сфера, в якій постійно потрібно навчатись. Це не те, що один раз можна вивчити і далі просто з цього жити. Ні, тут технології весь час змінюються, як ми вже говорили, і потрібно весь час навчатись. І, відповідно, якщо ви це не любите, то і навчатись ви не будете, і це ні до чого позитивно не призведе в кар'єрі. З вашого досвіду, кому легше влаштуватися на роботу? Новачку, який самостійно проходив онлайн-курси, чи тій особі, тому спеціалісту, який закінчив університет? Я думаю, не легше влаштуватись тому, хто вже має досвід роботи, але університет певним чином все ж полегшує, як це сказати, можливість навчатися. Та? Тобто люди, які закінчили університет, мають певну базу, вони вміють вчитися. І, ну, звісно, якщо вони там вчились в університеті. І я думаю, що цим людям буде трішки легше, але це не принципово. Тобто, якщо ви не закінчували університету по спеціальності програмування, так, у вас буде певне відставання, але ви можете його надолужити своєю наполегливістю. У практиці, так? Так. Ну, спочатку теорію треба, звісно, її треба вивчити, бо без теорії практика, вона не вийде. Не розуміючи принципів, дуже важко побудувати щось серйозне і розібратись в тому, що є. А я нагадаю нашим глядачам, ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання, телефонуйте за номерами, які бачите на своїх екранах, або ж пишіть коментарі на нашу сторінку в мережі Facebook. Повернімося до розмови. Зокрема, ви згадували вже, і ми говорили про самостійне навчання. Чи проводяться в Ужгороді курси, тренінги для програмістів? Так, проводяться. Тобто в Ужгороді є декілька компаній, які проводять так звані буткемпи. Це такого роду навчальні табори, де в залежності від того, спеціалісти якого рівня потрібні компанії, проводиться відбір цих людей, а потім навчання з подальшим працевлаштуванням. Це не означає, що всіх візьмуть на роботу. Ні, це означає, що візьмуть на роботу тих, хто буде демонструвати найкращі, я не знаю, мотивацію і найкраще навчання на протязі цього буткемпу. Ну, але курси є, навчитися можна. Наскільки вони є популярними для слухачів і наскільки будуть корисними, окрім працевлаштування? Популярними дуже, я пам'ятаю, я зараз не можу сказати, але я пам'ятаю, що роки два тому був буткемп в одній з компаній, там було щось до 10 людей на місце, на набір. Це тільки з області бажаючі були, чи з інших точок України? Я думаю, що, напевно, були з інших регіонів України, але переважно це були люди з Закарпаття. Зокрема, наскільки розвинений IT-ринок на Закарпатті? І чи він взагалі є? Він є.
Так, і я можу сказати, що от останні роки, напевно, роки 3-4, цей ринок досить динамічно розвивається, з'являються нові компанії, їх стало досить багато, тобто, ну, по моїх оцінках, в Ужгороді десь 20-30 компаній, із них декілька досить крупних, в яких є понад 30 працівників. Це я можу назвати, що є Astound, є Think Mobiles, є Azinec, є ABTO Software, є Jaspersoft, тобто є компанії, є SharpMinds зараз до нас так само прийшов. Є декілька крупних компаній, в яких там від 30 до сотні людей працює, це досить великий, як на Ужгород. Є багато дрібніших компаній, які працюють от з одним проектом, з одним замовником, там 5, 10, 15 людей. Як давно ці компанії працюють в Ужгороді? Вже скільки років? Я орієнтовно, я думаю, років 15 вже працюють. Тобто ще коли я закінчив університет, вже деякі були. Які перепони розвитку IT-ринку на Закарпатті ви можете виділити? Ну, я думаю, основні два фактори. Перший – це, якщо з точки зору бізнесу брати, то досить низька кількість програмістів, особливо з хорошим досвідом. Чому? Тому що у нас місто маленьке, відповідно, людей тут не настільки багато, як, скажімо, у Львові, та, і місто не є наше якимось певним таким регіональним хабом, куди всі хочуть приїхати і там жити. І, відповідно, є певний такий дефіцит висококваліфікованих програмістів. Ну, я сподіваюся, що оскільки наш ринок розвивається, компанії з'являються, люди будуть на них приходити, будуть працювати там, відповідно, їхній досвід буде зростати, і вони, в принципі, ця проблема з часом буде закрита. Ну, і друге, що би я відмітив, це... Що стосується працівників, воно в іншу сторону йде, та, тобто працівникам інколи людям хочеться розвитку, хочеться використовувати певну специфічну технологію, на яку місцеві компанії не використовують. Тобто людям треба їхати кудись в інше місце, де би з цим попрацювати. У такому випадку, куди вони переїжджають? В інше місце України чи за кордон їдуть? Залежить, але переважно з того, що я знаю про своїх там знайомих друзів, це міста України, це Львів, Київ. Ну, але хтось їде і за кордон. Тобто, і переїзду, звісно, з Ужгорода сприяє такий, ну, досить жалюгідний стан самого Ужгорода. Тобто, ну, порівняно з іншими містами, типу... Вони їдуть уже на постійне місце проживання чи тільки для реалізації певного проекту? Це залежить. Зазвичай це молоді люди, та їх можна зрозуміти. Вони хочуть подивитись на життя десь поза межами нашого міста. Тобто, це поїздка в велике місто, пожити. Я знаю кількох людей, котрі пожили в великих містах, повернулись до Ужгорода. Я знаю людей, які поїхали в велике місто, їм сподобалось, вони там залишилися. Я знаю людей, котрі вже змінили декілька місць проживання і зараз живуть за кордоном. Тобто, ну, кому що де подобається. Ну, зазвичай більшість просто переїздить, але не виключають можливостей подальшого переїзду або за кордон, або в інше місто. А що потрібно робити компаніям, аби не втрачати кадри? Як їм реалізовувати свою компанію для залучення хороших спеціалістів? Я думаю, в Ужгороді це от хороша практика, яку робить багато компаній, це оці саме IT-курси і оці от буткемпи, тобто вирощувати собі працівників. Це раз. Друге, це підтримувати хорошу, якісну корпоративну культуру. Тобто корпоративна культура, вона включає в себе багато факторів, але основні... А які саме фактори? Ну, це місця прийняття рішень. Та? Тобто працівники мають відчувати, що вони несуть відповідальність за свою роботу і їхня думка цінується. Раз. По-друге, це хороші, зручні місця для роботи, де все є для того, щоб ти міг ефективно працювати. Це правильна комунікація із замовниками, правильна комунікація всередині компанії, щоб працівники розуміли, що вони тут недаремно, їхня робота цінується. Це, відповідно, хороші зарплати, це використання сучасних технологій, пошук хороших замовників, з якими цікаво працювати і, в принципі, приємно. Із перелічених вами факторів, який з них найбільш відчувається? Брак хороших проєктів чи погане ставлення до працівників або ж інші якісь? Я думаю, що то немає одного якогось такого фактора, це цілий комплекс впливає, тому що він весь складає, це все складає з собою там корпоративну культуру. Зокрема, спеціалістів, яких напрямків зараз не вистачає на Закарпатті?
Думаю, всіх, тобто, ну, не вистачає, зокрема, програмістів та тестувальників. Тобто, це точно не вистачає. А в які країни експортують IT-послуги нашого краю? З якими країнами співпрацюють компанії? Я не дуже маю статистику по Закарпаттю, але ну, те, що я чув і з ким я працював, то це частина Сполучені Штати. Це велика, напевно, десь половина – це Сполучені Штати. І інша частина – це Європа, переважно Німеччина, Австрія або Великобританія, або Нідерланди. Так. Із цих замовників з ким легше працювати? Я маю досвід з американцями, скажу, що з ними спрацювати досить зручно. Вони дуже прямі, ввічливі, привітні, і в них культура досягнень. Тобто цінуються реальні результати роботи, і це дуже, дуже класно. Зокрема, які послуги надаються? Послуги, ну це, значить, в Україні є, я би сказав, три варіанти, як працюють IT-компанії. Це перше – аутсорс, тобто це певного роду такий підряд, так? Коли якась іноземна компанія шукає, хто би їй зробив програму, веб-сайт, веб-портал, і знаходить ресурс, цей от підрядну організацію в Україні, наприклад, на Закарпатті. Та? І, відповідно, ці люди працюють по технічному завданню, присланому з-за кордону. Друге, дуже схожа схема, але вона трошки відрізняється, це аутстав, коли людей приймають для роботи з конкретним замовником, він працює тільки з цим замовником на одному конкретному проєкті. Тобто це таке ніби виглядає як віддалений офіс якоїсь західної компанії. Третій варіант – продуктові компанії, які роблять свій продукт. Ну, в Ужгороді їх надзвичайно мало або і нема. В нас переважно аутсорс, аутстав, тобто послуги, які надаються, це написання мобільних аплікацій, написання веб-сайтів, написання веб-порталів і більш складних проєктів. На початку нашої програми ви також згадували про кількість цих компаній у нас на Закарпатті, зокрема, якого вони спрямування? Спрямування, це переважно аутсорс і аутстав. Спрямування вас цікавить технології, та? Тобто, так. По технологіях, ну, найбільш популярні, напевно, все-таки, як і по Україні, це JavaScript, Java, C-Sharp, PHP, Magento. Це те, що складає таку основу. Якщо хтось хоче зайти в IT, то йому варто звернути увагу на ці от такі 5 основних технологій, глянути, що з цього подобається, цікавить, бо вакансії в Ужгороді точно на це будуть. А як відбувається співпраця з IT-компаніями? Тобто одна між собою, одна між собою? Ну, в нас є якийсь момент, керівники IT-компанії вирішили, що варто співпрацювати разом для розвитку спільноти. І ми створили таку досить неформальну організацію, яка займається проведенням мітапів. Мітап – це така певна тематична зустріч, на котрій виступають спікери по певних темах, далі йде якесь обговорення цих тем. Ми проводимо час від часу ці мітапи, ми спілкуємося над тим, що ще ми можемо зробити для розвитку ужгородської такої IT-спільноти. Не всі приймають в цьому участь, але більшість крупних компаній в цьому зацікавлена. Ми постійно перебуваємо в такому, ну, у взаємодії. Так само є в нас Facebook-спільнота, де вона так називається Ужгород IT Community, де вступайте туди, хто кому цікаво, там завжди дадуть пораду і допоможуть. Де спілкуються айтішники, люди зацікавлені в IT. Тобто спільнота є, вона розвивається і досить динамічно останнім часом. Зокрема, які є напрацювання наразі у цій спільноті задля покращення IT-ринку на Закарпатті? Ну, ми кооперуємося в тому, що коли проводимо різні буткемпи, ми кооперуємося, ми ділимося досвідом, як проводити це краще, як робити розумніше, де брати людей. Ми робимо ці зустрічі, мітапи, конференції для того, щоб, ну, по-перше, показати людям, що у нас є рух в IT-ком'юніті, що є люди, щоб вони приходили, знайомилися між собою, розвивали певні відносини один з одним, вони обмінювалися досвідом, і ми стараємося запрошувати спікерів з інших міст так само, щоб вони ділилися своїм досвідом тут. А з яких міст переважно запрошуєте? Львів, Київ, тобто це переважно звідти.
Тобто, і ще навіть з Будапешту приїжджали. Та, як гості. Часто відбуваються тренінги? Мітап відбувається один раз на місяць. Це зазвичай третя середа місяця ввечері. І там зазвичай є 2-3 спікери, які виступають цим етапом. Які перспективи дають такі тренінги? Це не тренінг, це швидше зустріч. Вони дають перспективи того, що люди будуть знати про... Ну, по-перше, вони отримують певну нову інформацію для себе, узнають. Та, типу, туди приходять не тільки айтішники, а ті, хто цікавиться. Тобто вони можуть... А коли наступна зустріч відбудеться? Має бути у вересні. Я не знаю, яке це буде число, але це буде якась середа у вересні. Типу. На жаль, наш ефір добігає до завершення. Дякуємо вам, що завітали до нас у студію. Дякую. Бажаємо IT-спільноті розвиватися на Закарпатті. На сьогодні у мене все. До побачення.